Дивні речі відбуваються навколо нещодавно відновленого залізничного рейсу Ізмаїл-Одеса, який виконується сучасним швидкісним дизель-потягом. За неповний місяць роботи рухомий склад вже втретє змінить розклад руху. З наступного тижня дизель не буде зупинятися на станції Арцис. Такої зупинки не буде ні в напрямку Одеси, ні в напрямку Ізмаїлу. Арцис – один з найбільших населених пунктів Південної Бесарабії, що розташований на маршрутній лінії. В інфоцентрі Одеської залізниці повідомили, що таке рішення пов'язане з технічною неможливістю робити зупинку на станції Арцис. Тому що в цей же час в Арцизі на платформі перебуває поїзд «Київ-Ізмаїл». Оскільки там всього одна платформа, то перебувати одночасно на ній може тільки один рухомий склад. Одразу постає питання, навіщо було робити Дунайському експресу такий розклад, щоб відбулася така накладка, як з Арцизом. І така ситуація виникла далеко на найбільш жвавій залізниці в Україні. В інфоцентрі додають, зміни до розкладу були внесені після численних прохань жителів півдня Одещини. Чи цікавилися думкою мешканців Арцизької ОТГ – справжня загадка. За нашою інформацією, це на останні зміни в Русі експресу. Представники місцевої влади готуються до переговорів з керівництвом ОДА і Укрзалізниці.